Хотіла б я піснею стати, уся їх хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лали б мої тоді мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне.